мабуть, у кожного дитинство – це щось велике, світле і тепле. Коли моя сьогодні мене засмучує, я закриваю очі і тікаю туди. У поза. Вчора. Ілюмінація. Фонтани. Каток. Горки. Паради. Квіти. Кульки. І дуже багато дітей у дворах. Моє дитинство – це вулиця всього з 13 чотириповерхових будинків. Сама крайня вулиця на півночі міста Кривий Ріг. Вулиця Бірюзова. Тепер тут живуть мої батьки. І коли я відкриваю очі у сьогодні, у своєму сьогодні, там, на вулиці Бірюзова, я іноді плачу. Юний друже, якщо ти народився у 21 столітті на вулиці Івана Сірка міста Кривий Ріг, а з віконця ти бачиш цей будинок, то хочу тобі дещо розповісти про ті часи, коли цей будиночок жив. Бо це не простий будиночок. Уявляєш собі, цей будиночок музичний. І там знаходився, знаєш хто? Там знаходився король інструментів. Рояль. Ти бачив цей інструмент? Він дуже великий і дуже гарний. Це цілий світ, де живуть усі звуки. І уяви собі, цей король був тут. Так. У цьому маленькому будиночку. А ще тут було дуже багато піаніно. Цей інструмент теж з клавішами, як і рояль, але іншої форми. Якщо заглянути до кожного віконця, то у кожному можна було побачити піаніно. А ось у цьому віконці красувався король звуків – рояль. У далекі 80-ті роки минулого століття там вчилася маленька дівчинка, яка згодом стала артисткою провідного хорового колективу України. Знаєш, що то був за будиночок? Це була музична студія при першотравневому палаці культури. Тоді там навчалося багато дітей по класу фортепіано, класу баяна і акордеону. Будиночок звучав, співав і грав. І був гордий за своїх учнів, які виступали на концертах, яким аплодували великі зали. Музична студія знаходилася на другому поверсі, а на першому була їдальня з романтичною назвою. Ну, якою я вже не пам'ятаю, пам'ятаю лише свої відчуття від назви. Старовинні дерев'яні сходи, трошки скрипучі. Дошка пошани з фотографіями кращих учнів студії, з вчителями. І дошка з випускниками, які поступили у вищі навчальні заклади після закінчення музичної студії. Будиночок жив наповненим творчим життям. Та й всі будинки поруч теж були живі. У нашому малесенькому районі, околиці Кривого Рогу,
було насичене життя, на вулицях було багато людей, у дворах багато дітей, і була мрія і віра у велике, світле майбутнє. Мій юний друже, маю велику надію, що, можливо, саме ти станеш тією людиною, що втілить в життя цю мрію. Подаруєш цьому будиночку нове життя, і він зазвучить знову. А ми будемо пишатися своїм районом, своїм містом і своєю батьківщиною. Чом, земле моя, так люба ти мені.